Ви дивитесь заключний випуск ранкових новин в студії Анастасія Лоза. Доброго вам ранку. Перерахунку голосів у 210-му виборчому окрузі не буде. Таке рішення сьогодні вночі ухвалив Чернігівський окружний адміністративний суд, повідомив адвокат позивача Микола Турбєєв. Позов до 210-ї ОВК подав кандидат у нардепи Борис Приходько, вимагав відмінити ряд рішень окружної комісії та перерахунку голосів. Була оголошена перерва з 23 на 24 число. З 12 години до 11 години 20 ранку 24 числа. За цей час ми зафіксували порушення, втручання в систему виборів. Тобто я особисто дивлюся на сайт ЦВК, о 10 годині, підкреслюю, що оголошена перерва до 11, о 10 годині змінюються результати в ЦВК, де обраховано 100%. Ситуація. Яким чином, якщо з 12 ночі до 11 перерва, в 10 вони змінилися? До прикладу, певні рішення, які вимагають оформлятися документально, вони взагалі приймаються, не оформляються, вони приймаються без достатньої кількості голосів членів комісії. Є дії, які приймаються всупереч закону, який не передбачено законом. Є бездіяльність з приводу, до прикладу, повторних підрахунків голосів виборців без оформлення відповідними протоколами. Наша комплексна мета – це здійснити повторний перерахунок голосування виборців, тому що у нас є всі підстави вважати, що за рахунок масових фальсифікацій, фактично, порушень, викривлено результат, дійсний результат голосування. Голова 210-ї ОВК Оксана Соколовська бере участь у судовому засіданні через відеозв'язок. Каже, позовних вимог не визнає. Комісія в повному обсязі додержувалась усіх вимог, визначених законом. А саме, я на даний час безпосередньо посилаюся на 94-го, в якій чітко зазначено, в який спосіб та яким чином я маю діяти. Я безпосередньо здійснювала разом з комісією порядок прийняття дільничих комісій, протоколів, виборчих документів, перевіряла комплектність цілісність упаковок, вчиняла всі дії для того, щоб якомога швидше передати цю інформацію, отриману відповідно по системі ЯС-вибори, Центральну виборчу комісію та встановити підсумки голосування. Суд не задовольнив жодну з позовних вимог Бориса Приходько. За словами його адвоката Миколи Турбєєва, кандидат оскаржуватиме відмову в апеляції. Нагадаємо, за даними ЦВК, у 210-му окрузі порахували 100% протоколів. Там переміг самовисуванець Сергій Коровченко, набравши 16 448 голосів виборців. На 153 голоси менше у Бориса Приходько, теж самовисуванця. До 51-ту сітку почали плести волонтери єдиного волонтерського центру у Чернігові. Плетуть від початку бойових дій на сході країни. Рахувати наплетене почали з квітня 2015-го. Тож, за їх словами, наробили сіток більше, ніж 150. Між собою кажуть, вони плетуть перемогу. Як саме це відбувається, бачила Діна Вонг. Якщо хоча б одне життя ми врятували цією сіткою, то це вже багато. Ми сподіваємося, що комусь, когось ми прикрили цією сіткою, і хтось залишився живим і неушкодженим. Зоя Польська вплітає першу стрічку у 151-ту сітку. Вона та інші волонтери плетуть маскувальні сітки від початку бойових дій на Сході. Рахувати наплетене почали у квітні 2015-го. Зараз їх 10 ходять майже щодня, хто коли може. Кажуть, таким чином вони роблять свій внесок у перемогу українських бійців. Щоб захистити людей, наших хлопців, які стоять на фронті і захищають своїми життями нас. Це для їх захисту. Я вважаю, що мені це потрібно, тому що я сиджу вдома, пенсіонерка. Що я можу зробити? Мої синів'я тут, зі своїми сім'ями, а чужі діти пішли захищати. Тому мені треба, щоб чужих хлопців закрити своїми руками, як можу. Наші сітки призначені для великих об'єктів, таких як танки, вантажні автомобілі, самоходки, гаубиці, прикриття командних пунктів. У середньому одну таку сітку сплітають за тиждень. У кожної волонтерки, як самі вони кажуть, свій почерк. Пояснюють, те, що сітка неоднорідна, навпаки добре, та краще маскувати техніку. Коли тільки починали свою справу, бувало таке, що й помилялися. Нам хотілося, ви знаєте, нам хотілося якнайдужче захистити воїнів, і нам здавалося, що чим щільніше, тим краще.
А потім нам бійці пояснили, що це не обов'язково. Світлану Здор волонтерки називають своєю консультанткою. Вона ж каже, жінки самі можуть давати поради з плетіння. Її завдання – допомогти правильно підібрати матеріал. У мене більше консультацій полягає в тому, щоб сказати, з якої тканини варто плести, з якої ні, тому що я наші сітки бачила багато на передовій, відвозячи їх, спілкуючись з хлопцями, і вони розповідали, що краще інколи там десь прибирати тканини, які блищать, тому що вони дуже видні і світяться. Не брати сильно там темні, сині кольори, червоні. В принципі, тут більше колір і тканина. Матеріал частіше – це постіль. Беруть з дому, приносять і люди. Військові віддають свою стару форму. Тканину тут же фарбують у потрібні кольори, розрізають. І волонтери плетуть сітки, щоб захищали бійців. У усіх можливих сенсах. 14-го року навіть була така традиція, що вони під час плетіння сіток вони читали молитву. Захисні молитви читали, щоб воїнам ці сітки були як обереги. Волонтерки регулярно дивляться новини з фронту. Часом пізнають свою сітку. Буває, знаходять мотивацію плести ще більше. Кожен раз смотрим, як наші хлопці, там, щоб гляжу, сітки нету. Ну, голі хлопці, їхнє місце, там, де вони працюють, голе, нічим не закрите. Дівчата, говорю, будемо працювати. 150-ту сітку запакували, її відправлять на Приазов'я. Туди ж, коли завершать, надішлють і 151-у разом із гостинцями та листами для бійців. І потім знову продовжать плести. До тих пір, поки не скінчиться війна. Діна Вонг, Дмитро Руденко. Новини на ЮА Чернігів. Це всі новини на цю годину. Про останні новини п'ятниці розкаже вам Валентина Мілько вже о 13:30. Я ж прощаюся з вами. Бажаю вам гарного дня та цікавих вихідних.